Правління райспоживспілки намагались забезпечити розвиток усіх напрямків діяльності. В роботі поєднували кооперативні принципи, ринкові механізми і підприємницькі методи господарювання. Робота дуже складна. Ще один мінус – невигідне географічне розташування. Ми далеко стоїмо від оптових складів, дуже ускладнене товаропостачання в місті Рахів. Це відбивається і на обслуговуванні покупців. Однак ми в цих умовах все одно працюємо, створюємо нові робочі місця. Постійно надавали практичну та консультативну допомогу керівникам кооперативних підприємств з питань фінансово-господарської діяльності, обслуговування пайовиків та вирішення інших першочергових завдань. Одне з них – персонал. Через те, що багато людей виїхало на заробітки, працювати майже нікому. Але це проблема не тільки Рахівського району, але і цілої Західної України. Тому що магазин працює на нових технологіях, нових облікових процесах, все комп'ютеризовано, автоматизовані робочі місця. Ну і ми все таки раді, що нам це вдалося цей час це зробити в місті Рахові. Рахівська райспоживспілка займає друге місце в області, зазначає Михайло Бленер. Зберегли Великобичківський хлібокомбінат, а це 49 робочих місць. Ми є досить ваговими платниками податків у районі. Після наших лісгоспів ми йдемо, так би мовити, треті донори по наповненню бюджету. І в місті Рахи, тому що йде 5% акцизного податку, йде у казну міста. В умовах конкуренції з приватними структурами та кооперативними організаціями району ситуація із райспоживспілками дещо інша. Супермаркети і магазини вважали тими закладами, що відтіснять ринкову торгівлю. Так не сталося. Але найбільша проблема – нерівні умови конкуренції. Діло в тому, що одні платять податки, другі працюють під підкриттям малого бізнесу. Різниця дуже суттєва і поки що держава би мала думати за створення рівних умов конкуренції. Конкуренція нас сильна дуже, нас, чесно кажучи, тому що ми стараємося, конкурируємо і за цінову політику. Голова зазначає, це неправильно, коли один платить податки в 10 разів більше, ніж інші, але це теж впливає на створення робочих місць та на модернізацію підприємства. Податковий тягар кооперації більше, ніж у бізнесмена. Але незважаючи на це, минулого року в квітні відкрили свій сучасний магазин в центрі міста на 18 робочих місць. Конкурентна ситуація дуже велика в місті, тому що у нас є дуже великі два маркети потужні, які на даний час є конкуренцією для підприємства продовольчої кооперації. Але ми з ними конкурируємо і вигідна позиція в тому, що наш маркет на даний час знаходиться в самому центрі міста. Різниця між звичайним магазином і таким кооперативом величезна. Як мінімум, це нижчі ціни. Всі кажуть, що у нас дуже нормальні конкурентоспроможні ціни. Знаєте, воно дуже потрібно для виграють мешканці міста, що вони можуть постійно свіжу продукцію собі придбати і за низькими цінами. А приймається рішення незалежно від суми, яку ти вклав в кооперативу, маєш тільки один голос. Це принципова відмінність. У Рахівській райспоживспілці 1832 пайовики. Кооператив змушений йти на варіанти дроблення підприємств, передачу в оренду приміщення своїм же працівникам. Вони оформлюються ФОПами, реєструються і починають працювати. Але є одне але. Життя заставило їх перейти від нас, з крупної громади, допустимо, у приватне підприємство. Тому що ми, щоб, ну, так би мовити, вижити. Також є 762 члени споживчих товариств, які приймають активну участь у кооперації району, приходять на збори та приймають рішення. Все-таки в місті Рахові так збережена споживча кооперація представлена, ну, все-таки потужно. Я би сказав, що в Україні мало таких місць, щоб так зберегли матеріально-технічну базу у райцентрах. Кооперація побудована на тому, щоб люди змогли себе реалізувати. Простими словами, самозайнятість населення. В інших країнах кожна третя людина – пайовик, зазначає Михайло Бленер. Це потужні кооперативи. В Україні все відрізняється. І основна причина – проблеми загальнодержавного рівня. А ще – недосконале законодавство.